Хлібом та сіллю зустрічають на порозі своїх колег працівники Млинівського райсектору міграційної служби, адже у них новосілля. Подалі від міліціонерів. Відтепер жителі Млинівського району не ходитимуть до райвідділку міліції, де раніше сиділи паспортисти. Адже вони переїхали до нового просторого приміщення, що знаходиться через дорогу. Замість 3 маленьких кабінетів – 6 великих. Паспортисти згадують, чималий потік відвідувачів заважав роботі правоохоронців. Щомісяця доводиться обслуговувати майже 500 осіб, яким тепер не треба пітніти у черзі та тісних кабінетах. У майбутньому міграційники планують збільшити кількість послуг, які надаватимуть жителям району. Зокрема, видавати тут ще й закордонні паспорти. В Млинівському районному секторі надаватимуться послуги всі виключно по оформленню паспорта громадянина України, по оформленню реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання, видача довідок про реєстрацію місця проживання, прийом документів на оформлення проїзних документів для виїзду за кордон діткам, тому що вузла тут ще поки що немає, але ми теж будемо розглядати це питання. Приміщення відремонтували за 1,5 місяці. Роботу ще не закінчили і загальну вартість поки що не підраховували. Одначе, підсумовують міграційники, все зробили за власний кошт. Попередньо були приміщення пошти. Коли пошта скорочення пройшло і переміщення в них, звичайно, відбулося, то ці кабінети пустували. Вони були, як казали, ще за років 80-х, мабуть, що тоді, коли будувалося це приміщення, тоді робив. До кінця березня паспортисти планують відремонтувати приміщення в Дубні. Далі на черзі Рокитнівський район, де працівникам міграційної служби також незручно у двох тісних кабінетах. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».